Вибрали найкрасивішого янгола. У Сумах знайшли вродливу, креативну та розумну студентку. На конкурсі «Студміс-2015» серед 12 учасниць вибрали найкращу та гідну цього титулу. Більше про конкурс та його переможицю розкаже Юлія Марковська. 12 справжніх янголів ми розлетілися до однієї зали, щоб здивувати своєю красою. Показуватимуть не лише дефіле, а ще свій розум. Свій особистий козир у кишенях чарівних суконь мала кожна учасниця «Студміс». Вони й танцюють, і співають, і розумом дивують. Кожна дівчина студентського конкурсу краси головною його фішкою називає самовираження. Я считаю, что нужно все совмещать, быть как интеллектуальным, развитым и талантливым. Девушка должна быть не только с внутренней красотой, но еще должна быть талантлива и во всем. Театр теней мы еще ставили в институте, от этого и пошла эта идея. Вот. Ну а стих мне... Пишу свої стихи і люблю презентувати їх людям. На зріст, вагу та стандартні модельні 90-60-90 на цьому конкурсі ніхто не зважає. Бо красу не можна заганяти у рамки, впевнені організатори «Студміс». Красота должна быть в комплексе с умом обязательно, со смекалочкой, с изюминкой, с безуминкой, с тараканинкой, со своим талантом. Девочка может, должна и обязательно должна уметь и танцевать, и петь, и крестиком вышивать. Як правильно показати себе та не схибити, учасниці «Студміс» дізнавалися з перших вуст у минулорічної переможниці конкурсу. Кожна учасниця підходила і спрашивала: «Даша, як зробити краще? Даша, а може бути отак, а може бути отак?» Говорю: «Дівчатки, головне – бути собою. Ніколи не потрібно будувати із себе якусь іншу персону. Для того, щоб показатися максимально, для того, щоб максимально розкрити себе, потрібно максимально бути собою». Щоб виглядати на конкурсі бездоганно, учасниці виснажували себе протягом кількох тижнів. Все заради того, аби довести, що їхній виш має найкрасивіших студенток. Подготовка шла очень долго, получается, мы готовились около месяца, пропала учеба из-за этого, много пропусков, но в принципе ничего сложного особенного не было, все шло своим чередом, налегке, это мне приносит удовольствие, я получаю от этого кайф. У кількогодинній рівній боротьбі за титул перемогла всіх Аліна Середа, студентка Сумського університету внутрішніх справ. І вже восени вона поїде підкорювати всю Україну. Одразу після «Студміс» Сумщини дівчина почне готуватися до всеукраїнського конкурсу краси. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.